Добрий день, добрий день, добрий день! Вас вітає київський велосипедний магазин «Вєла Віва», який розположений на Харківському шосе. До вашої уваги сьогодні пропоную складний велосипед від міжнародної торгової марки VNC. Модель називається Highway A3. По-перше, коли ви вибираєте велосипеди VNC, ви повинні знати, це велосипедна марка, яка зареєстрована в Англії, Great Britain. Розповсюджується суто в Україні, виробляється в країні велосипедів, в Китаї. Тобто це гарний велосипед з урахуванням того, що за якістю слідкує англійські виробники. Виробляється на гарних заводах Тайваня, а розповсюджується з умовами можливості покупців українських. Тобто ці велосипеди максимально комфортні за ціною для українських покупателів. По-друге, велосипед складний, має можливість складати кермо, раму, педалі, опускається високо і низько сідло, що дозволяє велосипед регулювати під ваш зріст. Насправді, даний велосипед з розміром колеса 24 дюйми підходить для всієї родини. Тобто підліток на зріст 1,25 м, 1,30 м вже зможе рухатись на цьому велосипеді. І такі великі дядьки, як я, теж буде комфортно себе відчувати завдяки тому, що можна регулювати кермо, сідло і буде вам комфорт. Більш детальніше наступне. По-перше, колесо 24 дюймів. Це велосипедний гарний розмір. Покришка має сликову таку. Сліковий протектор з вологовідбивними каналами. Тобто, якщо будете рухатись по асфальту, коли дощ буде, чи після дождя, тримати велосипед буде покришка насправді гарна. Велосипед не має амортизаційної вілки, і це дозволяє легше бути самому велосипеду. Амортизацію здійснює покришка. Довгий час, тривалий час велосипеди виробляли в Україні без амортизаційної вілки, і всі цьому раділи, тому що покришки завжди амортизацію цю робили. Ну, з урахуванням, що це міський велосипед, це достатньо гарна пропозиція з алюмінієвою, зі сталевою жорсткою вілкою. Колеса кріпляться завдяки легкозйомного ексцентрика, не треба ніяких зайвих ключів, якщо ви бажаєте зняти колеса переднє. Заднє теж на ексцентрики. Тобто знімаємо колеса одним рухом, відняли ексцентрик і зняли колеса. Обод двійний, посилений, алюмінієвий, міцний, витримує напругу ось отак. Шприхи, як ви бачите, з нержавіючої сталі, камера під автомобільний ніпель. Легко накачувати у любого автолюбителя. Втулочки алюмінієві, міцні, вони цільні, не пресовані. Це каже про те, що висока якість втулок, як передня, так і задня втулка, цільна алюмінієва. Ротор кріпиться завдяки болтам на втулці, і гальмова система здійснюється завдяки тросику, тобто дискова механічна гальмова система. Крило у нас пластикове, кріпиться до вілки ось тут і до рами завдяки опори. Тому і крило і легке, і не дребіжить. Буде рухатись велосипед тихо. Рульова, якщо ви подивитесь, ось воно отака тут юпочкою такою вдуто, так от роздуто. Це каже про те, що тут стоять полуінтегровані підшипники, що дозволяє витримати високу напругу рульовому стакану. Тому і велосипед міцно буде тримати. Кермо регулюється за висотою. Кермо алюмінієве. Ручки у нас тут анатомічні, що дозволяє легко їхати довгий час. Тобто рука не буде втомлюватись через те, що ручка не просто кругла, а трішечки як подушечка. Ви рухаєтесь і м'ягесенько. На лівій руці у вас перемикач на 7 швидкостей зі шкалою 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Позаду у нас тріщотка сіміскоросна, рівошифт від торгової марки Shimano. Гальмова система здійснюється ручками, як я і казав, передня, задня гальма дискова, механічна. Попереду у нас стоїть шатун з одною зіркою і пластиковий щиток. Щиток захищає ланцюг,
сам шатун, пластиковий щиток в наявності. Це алюмінієвий шатун. Педалі у нас, як ви бачите, складні. Їх легко складати і буде це вам зручно, коли ви будете транспортувати велосипед. Він максимально мало габаритів має. Тут у нас ричаг, який дозволяє складати раму посередині. Для цього є тут запобіжник. Його треба ось так посунути. Оцю пімпочку ви її посунули, а потім у вас піднімається вже сам ричаг. Ну, це ми потім будемо розглядати. Сідло регулюється завдяки легкозйомному ексцентрику. Підіймаємо, опускаємо. Це надійно, стандартно до велосипеда. Є у велосипеда Highway A3 багажник. Багажник алюмінієвий, зажимної пружини нема, але навіщо? Достатньо невеликий розмір багажника, куди можна поміщити все, що завгодно. Крило у нас пластикове, має опору додаткову, яка кріпить знизу одну частину крила. Посередині на рамі кріпиться крило. І ось тут у нас теж кріпиться крило. Тобто в трьох точках кріпиться крило, і воно міцно, надійно тримає. Крило пластикове. Менша вага. І ржавчини ніколи не буде. Позаду у нас стоїть втулочка. Алюмінієва, міцна, цільна, не пресована. Тріщотка на 7 зірок. Підніжка є. Це теж додатковий аксесуар, який дозволяє велосипеду триматися. Є магніт. Ось магніт позаду і ось магніт попереду. Коли складається велосипед, ці дві частини друг до друга приєднуються і достатньо міцно тримають велосипед. Вал каретки у нас з промишленими підшипниками. Тут картриджний вал каретки. Ну і педалі ось теж ось ми складаємо. Тобто цей велосипед Highway A3 з дисковим механічним гальмом, жорсткою вілкою, підходить для подорожей на різні відстані. Велика кількість передач позаду, їх 7, дозволяє тримати гарну швидкість. Ну, все ще для того, щоб рухатись у вільний час. Такий велосипед дуже зручно брати в дорогу, в мандрівки. Тобто, інколи бувають такі випадки, коли дальнобійники, водителі великих фур, мандруючи по різним странам, мають 2-3 дні на відпочинок, і вони тоді кладуть такі велосипеди до своєї автівки, до своїх грузових машин. Вона, цей велосипед не займає багато місця, але коли приїжджає водій до іншої країни, він має вільний час 1-2 днів, 2 доби, щоб поїздити на велосипеді містом, який дуже цікаве може для нього і бути, існувати. Як складається кермо? Кермо, по-перше, ось у нас легкозйомний ексцентрик, який дозволяє підіймати і опускати кермо. Так? Це по-перше. По-друге, є у нас механізм, який складає саме кермо. Є ось так от ексцентрик, ми його підіймаємо. Потім запобіжник, ось тут гачок, ми його підіймаємо і підіймається кермо. І ось воно у нас склалося. Потім ми опускаємо сідуху, вона буде захищати велосипед знизу в опущеному стані. Потім ми педалі складаємо, це вже я зробив. І потім ось тут запобіжник перемикача рами, ми його вперед подаємо і відштовхуємо, і ось у нас вже велосипед можна буде складати. Тим самим велосипед Highway A3 буде зручно зберігатися в любих умовах при малих габаритах до зберігання велосипеда. Ну, ми його акуратно ось так от складаємо і залишаємо в зобраному стані, для того, щоб можна було його зважити, тому що велосипед Highway A3 легкий насправді, він має алюмінієву раму, що дозволяє без зайвих посилень рухатись на велосипеді. Ось я його склав і в такому стані я його залишаю. І розміри цього велосипеда, як ми зараз дізнаємось, по довжині 1,10 м, по ширині 50 см, 1,10 м, 50 см
і взяв звишки 75. Ось і ваші будуть габарити велосипеда Highway A3 від торгової марки Вінсі. Ну, а за вагою велосипед теж треба відзначити, скільки важить цей велосипед, у якого колеса 24 дюймів, гальмова система дискова, механічна. Важить велосипед. Так, тримайте, ми його зараз за рану підчепимо. Ось так. Важить велосипед 14 кілограмів 500 грамів. Насправді легкий велосипед, з урахуванням, звичайно, що це алюмінієвий, гарний легкий велосипед. Якщо вам сподобався складний велосипед від торгової марки VNC, модель називається Highway A3, колеса 24 дюймів, ви завжди можете прийти до нашого магазину і цей велосипед самостійно потрогати, пощупати, приміряти розмір, наскільки вам буде пасуватиме цей велосипед. Також в нашому магазині цей велосипед продається з урахуванням того, що вам потрібно буде пройти повний курс дізнання, як на ньому треба їздити, як його експлуатувати і навіщо вам взагалі велосипед складний. Все це ми вам можемо довести, розповісти, допомогти і дати гарні поради до експлуатації легкого велосипеда Highway A3. Сподобався відеоогляд? Залишайте відгуки на нашому YouTube-каналі Villaviva.com.ua. Бажаєте придбати? Приходьте по посилці YouTube-каналу Villaviva на сайт Villaviva.com.ua і там замовляйте. До зустрічі!